повернути окупований Крим, звільнити політв'язнів, оновлений проект резолюції ООН. Сміла нагрівається, котельні почали давати тепло до шкіл та лікарень. Технологічне мистецтво по-українськи у Києві назвали лауреата мистецької премії імені Малевича. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Російські найманці сьогодні вночі обстріляли житлові квартали Шумів і Південного на Донеччині. Били з окупованої Горлівки, ховаючись між будинками, в яких мешкають люди. За інформацією військових, окупанти випустили 150 мін 120-го калібру. Зруйновано більше 10 осель. На щастя, люди з них виїхали ще раніше, тож ніхто не постраждав. На цих кадрах наслідки зухвалого обстрілу. Відео оприлюднив штаб операції Об'єднаних сил. Попри тривожну ніч, майже 400 дітей сьогодні все ж пішли до школи, йдеться у повідомленні. Загалом за добу 16 ворожих атак, 2 військових поранено. За даними розвідки, у боях знищено 5 бойовиків і ще 5 поранено. Попри бойові дії, у прифронтовій Попасній на Луганщині відкрили міст у напрямку Донецької області. Кілька років тому його, відступаючи, зруйнували бойовики. Чому цей шляхопровід такий важливий, розкаже Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від фронтової Попасної вирує урочисте піднесення. Нарешті відновлено міст, зруйнований понад 4 роки тому. Попри постійну небезпеку, адже цей шляхопровід до нашого міста Бахмут тягнеться уздовж лінії фронту. Ворог усього за кілька кілометрів. Його добре видно в оптику. Ось ті пагорби – це вже окуповані території. Там захоплені бойовиками Дебальцево та Вуглегірськ. Тобто вони зараз нас бачать. Але тут свято і намальований спеціально для них український герб. Перед офіційним відкриттям мосту військові керівники відновлювальних робіт стають просто під своєю спорудою. За традицією мостобудівників, щоб продемонструвати людям надійність власного дітища власним прикладом. Вірене в своєму зображенні? На 100%. Мостом проїздить важка техніка загальним тоннажем у 20 тонн. Міст стратегічно важливий, як буде проходити техніка, буде проходити і особовий склад, але для життя самого регіону він іще важливіший, тому що регіон треба відновлювати, регіон треба вести до миру. Міст військові відновили усього за 5 місяців. Загалом по області це вже третій такий споруджений об'єкт. Бойовики, відступаючи, висаджували їх у повітря, але передусім саперам довелося розмінувати територію навколо них. Всі 3 мости, які ми встановлюємо, тут все прийшлося розмінувати. На 20 тисяч жителів Попасної 50 загинули під обстрілами ворога. Місцева влада сподівається, що із відкриттям мосту мешканці почнуть звикати до мирного життя. К хорошому привикають швидко. Наверное, ми привикнемо к этому мосту. Забудемо і то негодяйство, яке вони зробили. Вже попаснянам прийшлось потерпіти достатньо багато. На випадок провокацій міст охоронятимуть підрозділи ЗСУ. Залізниця під ним стратегічно важлива. Нею постачають вугілля на Світлодарську ТЕС. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Профільний комітет Генасамблеї ООН схвалив оновлений проект резолюції щодо захисту прав людини в Криму. Внесений українською стороною, документ набрав 67 голосів за, проти 26. Резолюція, зокрема, зобов'язує повернути Україні окуповану територію, засуджує політичне переслідування українських громадян на території півострова, а також визнає політв'язнями поіменно Олега Сенцова, Володимира Балуха та кримсько-татарського активіста Еміра Усеїна Куку, який незаконно ув'язнений в Росії. На Закарпатті тютюнові контрабандисти на автівці збили прикордонника. Нині офіцер у вкрай важкому стані у комі. Інцидент стався під час спільної українсько-румунської операції протидії контрабанді. Військові затримали зловмисників із 10 ящиками цигарок. Поки опитували одного із порушників, інший автівкою на повній швидкості збив прикордонника й утік. Його зараз розшукують. У ДПС перейшли на посилений режим охорони кордону. У Смілу поступово повертається тепло. Після вчорашнього розпорядження президента «Нафтогаз» почав подавати паливо до місцевих котелень. На ранок уже запущено більше половини з них. Решта працюють із затримкою, оскільки ще навесні від загальної системи їх відрізав облгаз.
Аби відновити постачання палива, фахівцям довелося працювати ще зночі. Крім того, від учора комунальники почали зливати воду з теплової мережі, щоб не допустити її руйнування під час морозів. До завтра тепло планують подати по всій Смілі. Ми живемо зараз в такому режимі надзвичайному, самі розумієте. Але справа в тому, що сьогодні у нас на кінець-то мають подати тепло. Вже наша котельня працює, але до нас ще тепло просто не дійшло. Ми дуже очікуємо, батареї заповнені водою, одним словом, робота розпочалася, ми це знаємо. Наразі включається тепло і 70% котелень вже запустилось, 6 шкіл, 3 садочка, 3 лікарні, 25 будинків, навіть виконком на даний момент вже теплі батареї. Тому, чесно кажучи, це дійсно перемога. На Рівненщині зростає кількість хворих на кір. Загалом із початку року в області вже занедужало майже 1500 людей, переважно діти. Чому хвороба поширюється дуже швидко, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Спочатку думала, що це грип. Ну, думаю, там мало ли, дома можна пересидіти. Потім бачу, що горло болить сильніше і сильніше. Вже потім температура. Перші симптоми кору, пояснюють медики, легко сплутати з ГРВІ. Ті, кого вже обсипало, лежать в інфекційному відділенні. Лише у Рівному таких щомісяця десятки. На даний момент нас перебуває на стаціонарному лікуванні 13 пацієнтів. Лише у жовтні занедужили майже 300 жителів Рівненської області. Це вдвічі більше, ніж у вересні. У нас вже практична епідемія. Якщо за 10 місяців взяти, то у нас 1470 випадків. Діти і дорослі хворіють дедалі частіше, бо відмовляються від щеплень, переконують медики. А це руйнує колективний імунітет. Уже тиждень півторарічна Мілана марить. У неї висока температура, кашель, на тілі характерний висип. Кір діагностували медики. Дитину мати щепила за пару днів до хвороби. Але вона вже на той момент була заражена. Бо в нас менший син заболів, і ми тоді вже зробили вакцинацію. У Квасилівській школі-ліцеї за 2 місяці на кір захворіло більше 70 школярів. Але керівництво навчального закладу запевняє, ситуацію контролюють, тому карантин оголошувати наразі не будуть. Щоденно здійснюється контроль за захворюваністю учнів. Масові заходи обмежені. Проводяться прибирання щоденної школи, класних кімнат, застосування дезінфікуючих засобів. Спалах небезпечної хвороби серед дітей можна зупинити вакцинацією, кажуть епідеміологи. Ліків нині вистачає, але люди не поспішають захищатися. Натомість частіше підробляють довідки, особливо дітям. Показують, що дитина щеплена, а потім вилазить. Був і не тільки кір, був і поліоміеліт, були і інші випадки. А потім хай правоохоронні органи вибираються, де та мама взяла довідку. Довести ефективність записів про щеплення нереально, стверджують епідеміологи. Батьки зізнаються підробці, лише коли життя дитини під загрозою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Сьогодні у Кременці на Тернопільщині поховають українського спортсмена Андрія Пушкаря. Найсильніший рукоборець світу загинув в автокатастрофі. За життя його товариша і колеги Олега Жоха борються медики. Стан спортсмена важкий, але стабільний. Подробиці трагічної аварії – далі. У лікарні Рівного намагаються врятувати життя багаторазового чемпіона світу та Європи з армспорту Олега Жоха. 26-річного рівненського спортсмена у тяжкому стані шпиталізували після автомобільної аварії. Медики роблять усе необхідне. Поки стоїть питання про консервативне лікування важких забоїв головного мозку і грудної клітки, травматологами вирішується питання про оперативне втручання відкритого перелому кісток передпліччя. На нинішній час залишається пряма загроза не тільки для здоров'я, а й для життя. Олег єдиний вижив у смертельній аварії 14 листопада на трасі Київ-Чоп. Автівка, якою їхав спортсмен з батьком і колегою Андрієм Пушкарем, після лобового зіткнення з вантажівкою перетворилася на купу металу. Внаслідок ДТП на місці загинув пасажир автомобіля, 33-річний відомий спортсмен з міста Кременець. Крім того, медикам не вдалося врятувати життя водія фургону. Олег, кажуть, у поліції був пасажиром.
А кермував «Сітроєном» батько. Чому не впорався з керуванням, ще з'ясовують. Усі були тверезі, аварію розслідують. Андрій Пушкар та Олег Жох – багаторазові чемпіони світу і Європи з армспорту. Того дня обоє їхали до Львова, щоб летіти на чемпіонат світу до Польщі, де за кілька днів планували боротися проти топових армрестлерів. Але не судилося. Олександр Комаревич, перший тренер Жоха, припускає, трагедія сталася через поспіх. Вони від мене від'їхали і поїхали в сторону Львова. Единственное, что я не знал, что они должны были заехать к Андрею Пушкарю. Мне кажется, что они уже спешили, что в 6 часов вечера был самолет. Колеги та знайомі моляться за Олега та збирають на лікування гроші. А в Кременці, звідки родом загиблий Андрій Пушкар, дводенна жалоба. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. До 66 зросла кількість загиблих унаслідок нищівних пожеж у Каліфорнії. Рятувальники виявили тіла ще 7 людей. 631 людину вважають зниклою безвісти. Стихія вирує вже понад тиждень. Щонайменше 52 тисячі місцевих жителів перебувають у тимчасових прихистках. Декому з них доводиться долати нове лихо. В одному з евакуаційних центрів зафіксували спалах норовірусу. Це інфекційне захворювання, яке супроводжують розлади травлення. Вже ізольовано 21 людину. Семеро миротворців ООН загинули у Демократичній Республіці Конго під час виконання місії. Іще 10 отримали поранення, один зник безвісти. Це найбільша втрата миротворчої місії ООН у Україні з грудня минулого року, коли повстанці вбили 15 людей. Сталося це під час спільної операції проти джихадистського повстанського угруповання, яке звинувачують у жорстоких нападах на мирних жителів. Загинули 6 миротворців із Малаві та один із Танзанії. Ми висловлюємо свої співчуття їхнім родинам. Це сталося під час операції на сході країни. У конголезькому збройному угрупованні також є загиблі. Тисячі людей у центрі Праги вимагали відставки прем'єр-міністра Андрія Бабіша через скандал із його сином. Мітингарі тримали прапори Чехії та Євросоюзу і плакати «Геть Бабіша». Вони обурені нещодавнім інтерв'ю прем'єрового сина, в якому той розповів, що підлеглі батька вивезли його до анексованого Криму, аби він не зміг свідчити у кримінальній справі. Андрія Бабіша звинувачують у розтраті 2 мільйонів євро субвенцій від Євросоюзу. У Центробанку Росії відчайдушно міскують, як захиститися від нових санкцій США. Видання «Українська правда» наводить слова однієї з чиновниць установи, яка зізналася, що вже 2 місяці в день і вночі тамтешні фінансисти намагаються знайти якийсь вихід, бо не певні, що російська платіжна система витримає нові обмеження. Нагадаю, перший етап нових санкцій США проти РФ через отруєння Скрипалів почався в серпні. А пізніше, 6 листопада, стало відомо, що Сполучені Штати запустили механізм розгляду ще одного пакета заходів щодо Росії, які вже неофіційно назвали драконівськими. Японія не розміщуватиме військові бази США на Курильських островах, якщо Росія нарешті віддасть їх. Таку обіцянку японський прем'єр Шінзо Абе дав кремлівському лідерові під час переговорів у Сингапурі, повідомляє японська національна газета «Асахі» з посиланням на власні джерела в уряді. Сторони домовилися прискорити переговорний процес на основі ще радянського договору 1956 року, який передбачає передачу Токіо кількох островів Курильської гряди на певних умовах. Північна Корея випробувала високотехнологічну зброю. Про це з посиланням на її державні ЗМІ повідомило південнокорейське видання «Йонап». Подивитись випробування на військовий полігон приїхав лідер КНДР Кім Чен Ын. Про яку саме зброю йдеться, не поточнили. Лише вказали, що вона призначена для повноцінного захисту території. Випробування відбулися на тлі охолодження стосунків із США. Нагадаю, 8 листопада була запланована зустріч північно-корейських дипломатів із держсекретарем США Майком Помпео. Проте її відклали.
День X у Південній Кореї. Фірми й установи відкрилися пізніше. Рейси літаків затримували. На вулиці вивели додаткові загони поліції. Усе заради дітей. Тамтешні школярі складали підсумковий державний іспит, найважливіший у їхньому житті. Чому цей екзамен вважають одним із найскладніших у світі, дізнаєтесь із нашого сюжету. На поліцейських мотоциклах із сиренами підвозять тих, хто проспав, заблукав чи застряг у заторах. Декого проводжають схвильовані батьки і родичі. Підтримати товаришів збираються натовпи молодших школярів із плакатами та гучномовцями. Я сумлінно готувалася цілий рік. Ще вчора дуже нервувалася, а сьогодні просто в ступорі. Сподіваюся, не нароблю помилок. Рівно о 8:40 уся країна завмирає. Починається іспит. Завдання абітурієнтів – викладатися на усі 100, держави – забезпечити матеріали, їжу, напої, безпеку, тепло і тишу. Поки майбутні студенти слухають текст англійською мовою, по всій країні не може ані злетіти, ані сісти жоден літак. Державні установи, приватні компанії і навіть Корейська фондова біржа починають роботу на годину пізніше, щоб розвантажити дороги. Біля екзаменаційних центрів заборонений рух транспорту. Екзаменатори взуваються у кросівки, щоб не відволікати учнів цоканням підборів. Інтелектуальний марафон триває більше 8 годин. У цей час батьки подумки допомагають дітям, моляться у храмах. На жаль, усі зусилля наших дітей зводяться до цього іспиту. Але такі правила, і ми мусимо жити за ними. Тому я прийшла помолитися за свою доньку, щоб у неї все вийшло. На відміну від українського ЗНО, корейські абітурієнти складають усі 5 необхідних для вступу предметів в один день. Це математика, природничі чи соціальні науки на вибір, корейська та англійська мова і друга іноземна. Завдання до іспиту готують у режимі суворої секретності. 500 педагогів, які працюють над ними, ізолюють від навколишнього світу на місяць. А готові тести охороняють як державну таємницю. Такі правила мають гарантувати рівні умови для всіх. Утім, є і невдоволені системою. У наші часи було по-іншому. Ми мали добре розумітися на якійсь одній дисципліні. Нинішня система неправильна. Я зрозумію це, коли моя старша донька здавала тест. Я не думаю, що цей іспит справедливий. Тим не менш, від результатів іспиту буквально залежить доля абітурієнтів. Не лише вступ до університету, а й майбутня робота, зарплата, навіть шлюб. Конкуренція надзвичайно висока. Кожен, хто складає іспит, мріє про навчання у виші і бажано в одному з трійки кращих, адже диплом для корейських роботодавців надважливий. Південна Корея – одна з найосвіченіших націй у світі. А також держава з тривожною статистикою самогубств і депресивних розладів серед молоді. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Готель у скелі збудували у Шанхаї. Для цього майже 38 тисяч квадратних метрів вирізали у місцевому кар'єрі. Там на 17 поверхах облаштували 336 кімнат. Більшість із них розташовані під землею. Засновники готелю кажуть, із самого початку архітектори запевняли, що проєкт втілити в життя неможливо, адже він суперечив базовим принципам будівництва. Але вихід усе-таки знайшли. Клієнтів запевняють, готель безпечний і готовий до експлуатації. Для відвідувачів його відкриють 20 листопада. Президент Філіппін прогуляв півдня саміту в Сінгапурі, бо вирішив подрімати. Родріго Дутерте пропустив щонайменше 4 групових засідання під час зустрічі Асоціації країн Південно-Східної Азії. Його прес-секретар заявив, напередодні президент півночі працював і відпочивав не більше як 3 години. Філіппінська опозиція каже, 73-річний Дуерте або дуже старий, або ледачий та безвідповідальний. А сам президент зазначив, якби не денний сон, із навантаженням він би не впорався. Пасажирам європейського залізничного транспорту збільшили компенсацію за спізнення потяга. Відповідне рішення ухвалили депутати Європарламенту. За затримку поїзда на 1,5 години пасажирам повертатимуть 75% вартості квитка. А якщо потяг запізниться на понад 2 години, компенсація становитиме 100%, тобто повну вартість квитка. Також обмежено кількість випадків, у яких залізничні компанії зможуть виправдовувати затримки руху надзвичайними обставинами.
Лауреата мистецької премії імені Казимира Малевича відзначили напередодні у Києві. Щодва роки за участі Польського інституту нею нагороджують найвизначнішого українського митця віком до 40 років. Про молодих геніїв сучасного мистецтва Катерина Сривкова. Це перша премія, яку українським митцям вручає іноземне дипломатичне представництво. Цьогоріч вона ювілейна. Заснувала нагороду 10 років тому з ініціативи Польського інституту у Києві. Найкращого обирала міжнародна суддівська команда анонімним голосуванням. Це найкращий приклад, який може бути, що об'єднує нас, польську культуру і українську культуру. Я думаю, що спільне, як щось є спільне, це є цікавше. Кожні два роки надавати шанс новим митцям і саме так вивести на новий рівень якогось нового митця, українського митця. Загальна критерія – це суттєвий внесок в розвиток мистецтва, сучасного мистецтва. Нові форми, новий підхід. Микола Рідний – один із трьох номінантів-фіналістів. Його називають найвиразнішою постаттю сучасного українського мистецтва. Микола працює з фотографією та створює художні фільми, де розкриває політичні, соціальні та історичні теми. Мені завжди було цікаво соціальне, політичне життя навколо, бо я вважаю, що людина не може відокремити себе від соціальної реальності. Через емоційний вплив мені було цікаво розповідати про якісь політичні, соціальні аспекти реальності. Сашу Курмаза відзначають за неупереджений погляд на дійсність. Хлопець має різноманітний творчий досвід – від графіті-райтингу до авторських книг. Наразі Саша працює над персональною виставкою у Швейцарії. А тим часом у Києві назвали лауреата. І вам Світличний! Ура! Нічого від цього не міняється, просто треба працювати далі, як і працюється. Іван – художник у п'ятому поколінні. Він ламає межі уявлень про сучасне мистецтво. Свої ідеї та емоції хлопець переводить у числові алгоритми, які потім втілює у формах і звуках. Його спеціалізація – медіа та сайенс-арт. Це мистецтво, котре тісно зв'язане з технологіями і научними досягненнями. Мої роботи – це, скоріш, не донести щось до когось, а розмова з глядачем. Лауреат отримав 3000 євро та можливість жити і творити у Варшаві протягом 3 місяців. Там Іван зможе працювати з найкращими польськими художниками і підготувати чергову персональну виставку. Катерина Сирукова, Богдан Савруцький, Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер». А в музеї Максима Рильського вручили урядову премію за найкращий переклад українською мовою. Її володаркою стала молода літераторка Ніна Баликова. Вона отримала нагороду за переклад із давньояпонського твору буддійського монаха 14 століття Кенко Хоші. «Нотатки з Нічев'я» – одна з перлин східної літератури. Заради точного перекладу лауреатці знадобилося 4 роки глибокого студіювання мови та стародавньої японської культури. Кожен розділ, в ньому вмістилося дуже багато реалій, посилань на китайські трактати, наприклад, китайські історичні джерела або поезію. Багато дуже цитат з японської та китайської поезії тощо. Тобто все це потребувало дослідження для того, щоб зрозуміти, що взагалі значить цей твір. Черговий рекорд на аукціоні «Крістіс» у Нью-Йорку. Картину британського художника Девіда Хокні пустили з молотка за понад 90 мільйонів доларів. Це найбільша сума, за яку продавали полотна митців ще за їхнього життя. Рекорд встановила картина «Портрет художника», створена 1972 року. Ця робота символізує відчуження між колись рідними людьми. Вона також стала ключовим елементом фільму «Великий сплеск» Джека Хазена, що вийшов на екрани 1974-го. Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня та вдалих вихідних. До зустрічі!